Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. І ми говоримо про те, як жінки відновлюють громади на звільнених територіях Чернігівщини. Чому, власне, ми взяли цю тему? Національна рада жінок України в селищі Седні, в селі Москалі та в селі Шестовиця розпочала проект під назвою «Посилення громадської участі в процесах раннього відновлення на звільнених територіях». Цей проект адмініструється ІСАР, єднання за підтримки Фонду партнерства за Східну Україну, що фінансується країнами-партнерами. Тож ми відповідаємо на запитання, як на Чернігівщині відновлюють деокуповані села. А спілкуємося ми сьогодні у студії з Людмилою Порохняк-Гановською, головою Національної ради жінок України, Аллою Клименко, керівницею, координаторкою цього проєкту, і Зоєю Ружин, поетесою, громадською діячкою. Ну і одразу перше запитання до вас, пані Людмило. Давайте поговоримо про Національну раду жінок України, як змінилася ваша робота в умовах війни. Якщо наша робота була до війни, практично у нас 19 організацій, і кожна організація працювала за своїм планом. У нас були організації, де в основному культурологічні питання вирішувались, були питання феміністичні, були питання в тому числі і працювали, наприклад, з жінками, які страждали від якихось репресій. Тобто дуже багато різних було таких напрямків нашої діяльності, і одним з основних напрямків все-таки це було посилення ролі жінки в українській родині, в українській державі і посилення якраз впливу українських жінок на світовий жіночий рух. Тому що ми є Національна рада жінок України, ми представляємо Україну в Європейському центрі Міжнародної ради жінок і в Міжнародній раді жінок. І от якраз оця позиція у нас стала тепер основною, тому що ми дуже багато почали працювати не безпосередньо в Україні, а ми почали працювати на міжнародному рівні. І з самого початку, ще з травня 2022 року, коли в Авіньйоні була асамблея Міжнародної ради жінок, ми виступили разом з пані Таїсією Ковалко, і ми якраз говорили про ті питання, які зараз можуть виникнути. Ми говорили про ситуацію, пов'язану з тим, що з України не вивозиться зерно. Це було в травні. Ми говорили про ситуацію з атомними електростанціями. Ми в МАГАТЕ посилали листи, і вперше приїхав Рафаель Гроссі, саме тому, що ми послали туди наш стейтмент, ми послали цей стейтмент за підписом 472 громадських жіночих організацій світу, що весь світ збурений тим, що росіяни тоді ще вони були і на Чорнобильській станції, захопили Запорізьку станцію, і що це є надзвичайно небезпечною такою ситуацією. Потім, коли ми побачили, що жінки світу, вони дуже негативно ставились до того, що може виникнути ядерна катастрофа. Ми поїхали в Брюссель, і ми говорили про те, що ми не боїмося, ми пережили Чорнобиль, і ми знаємо, що потрібно робити. Ми не повинні боятись ворога, ми повинні йому протистояти. І буквально на минулому тижні Європейське жіноче лобі організувало вебінар «Назад до миру». І на цьому вебінарі якраз ми подали таку ідею, що ми не хочемо назад до миру. Тому що назад до миру – це назад до рабства, назад до того життя, з якого ми вже пішли, і ми ніколи не хочемо туди повернутися, як би цього не хотіла Росія. Ми йдемо вперед до того, щоб це була світова мирна спільнота, але не назад до миру з Росією, з Радянським Союзом. І, звичайно, робота дуже змінилась. Багато наших жінок, більшість стали волонтерами. І одна з наших заступниць, моя Марійка Петрова, вона в рядах військових, і вона займається якраз волонтерською роботою величезною. Вона вивозить людей
з тих територій, де небезпечно їм залишатися. Вони їдуть за кордон, більше всього до Польщі або якісь інші країни, або в Західну Україну. У нас дуже багато, ми всього робимо для фронту. У нас є велика група, така називається Комітет по роботі з сільськими жінками, де жінки буквально кожного тижня 2-3 машини відправляють на фронт, вони готують їжу, вони їм там шиють те, що ті хлопці їм замовляють, ми не просто так, вони плетуть ці сітки. Тобто дуже багато різної роботи, пов'язаної з тим, що ми допомагаємо фронту. Пані Людмило, повернемося на Чернігівщину. Чому ви рішили реалізовувати проєкт саме на Чернігівщині? Ми працюємо на Чернігівщині вже 7 років. І почали ми працювати на Чернігівщині тоді, коли була не зовсім вдала реформа охорони здоров'я проведена, в зв'язку з якою багато ФАПів було зачинено, і малі села залишились взагалі без будь-якої медичної допомоги. І це було серйозно для всієї України, але найбільш серйозно це було для Чернігівщини, тому що в Чернігівщині проживає найстарше населення в Україні, в Чернігівщині проживає найменша кількість населення в Україні з всіх областей, і Чернігівщина друга по величині, чи кажуть вже третя по величині, тут різні думки, область в Україні по величині. Тобто на далекій відстані одна від однієї знаходяться чернігівські поселення, в яких проживає мало людей і в яких є практично зараз відсутня медична допомога, тому що є багато амбулаторій сімейних, але вони знаходяться від маленьких сіл, часто дуже далеко. Цей проєкт не про амбулаторії? Цей проєкт не про амбулаторії, але були захоплені наші села. Ми 10 сіл тоді прийшли, і в тому числі Шестовиця. І коли ми під час війни дізналися, що Шестовиця – це друга Чорнобаївка, що вона була якби тією кишенею, куди зайшла велика кількість російської техніки, де вона зупинилась, звідки вона обстрілювала Чернігів, інші місця. Тобто це було надзвичайно для нас важливо. Ми дуже за це переживали, тому що там були наші друзі, яких ми вже знали, з якими ми працювали. І зразу після мінерів ми прийшли в Шестовицю, і ми буквально з кінця квітня місяця 22-го року ми працюємо в Шестовиці. Ми там мали один проєкт, який нам підтримав Український жіночий фонд. Ми створили центр самодопомоги, взаємодопомоги і розвитку, де ми об'єднали лідерів. В основному це були жінки, були і чоловіки, але основна маса – це були жінки. Ми створили громадську організацію. І тому тепер у нас є така необхідність в тому, щоб продовжувати роботу саме в Шестовиці, тому що ми там вже багато всього створили. Там дуже складна ситуація була і під час війни, і зараз вона непроста. Але ми відзначили 19 грудня 500 років першої згадки письмової про Шестовицю. Ми видали книжку свою, ми зробили пам'ятні такі знаки, медалі. Ми зібрали там багато людей, в тому числі до нас приїхала пані Алла, і там ми з нею познайомилися. А давайте ми у пані Алли запитаємо, взагалі